На тернопільському ринку курячі яйця коштують від 20 до 30 гривень за десяток, залежно від розміру і виробника. Продавці стверджують, за останні два тижні ціна справді зросла на кілька гривень. Кажуть, причини подорожчання не знають. Ціну встановлюють виробники. Яйця в Тернополі також дуже дорогі. Напевно, що краще пояснення питатися виробників, все-таки від них залежать ціни на ринку. Ну, якість і свіжість збереглася. Найдешевші яйця 2 гривні. Найдорожчі 3,2,80. Також залежить від якості і від виробника. Від величини залежить. Представники Української асоціації постачальників торгівельних мереж прогнозують, що надалі яйця дорожчати не будуть, оскільки в Україні не такий великий ринок збуту, а виробників цього продукту в країні є з надлишком. Здешевшення почнеться перед святами, а вже у січні вартість знизиться на 7 гривень. Однак тернополяни у те, що перед святами ціни на продукти можуть впасти, не вірять. Звичайно, що ні, на свята буде навпаки, і сир, і молочні продукти, все буде догорити. Зараз вже дуже дикі ціни, 60-70 гривень за кілограм сира домашнього. Так що будемо чекати ще підвищення. Ніколи так в нас тут не буває. За границею так, до свята впускають ціни, а в нас наоборот. Можна більше людей взяти і беруть, стараються. Я не вірю, тому що дуже мало зараз несеться Кореї, я не вірю, що воно може подешевшити. Я живу в селі, так що кожний цінить свій товар, ну, але так, як для людей в місті, це дуже дорого. Загалом цьогоріч, за даними Державної служби статистики України, ціни на курячі яйця в області зросли майже на 20%. Соломія Струс, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.